цікаво, скільки ж часу займає TikTok. Це окуляри та чорний колір. Ви не пішли за правилами TikTok. Чати активності, гіви, коментарі якісь накручені. Як монетизувати блог? Як попасти в рекомендації та скласти правильний продажний контент-план? Сьогодні про це і поговоримо. Мене звати Таня Оборонок, я підприємець уже більше 10 років, бізнес-коуч, ментор, консультант по питанням розвитку соціальних мереж, Instagram та TikTok. Ведення соціальних мереж. Яким воно має бути та які сенси та мету нести? По-перше, це корисний та розвиваючий контент. По-друге, соціально відповідальний блогінг. І по-третє, підняття важливих тем сьогодення. Поєднуючи всі ці фактори, сьогодні ми поговоримо, як правильно створити та монетизувати свій блог в TikTok-і. І почнемо з того, що я вам розкажу, в чому ж різниця між соціальною мережею TikTok та Instagram. Якщо ми будемо говорити про Instagram, то це завжди вихід на теплу аудиторію, на теплий трафік, який підписаний саме на вас. Там також з 2017 року на даний момент працюють і хештеги, але аудиторія менш активніша на вас підписується і багато комерційних моментів. Якщо ми будемо говорити про TikTok, то це завжди вихід на холодний трафік. Кожен ролик залітає в рекомендації. Тобто майже 97% кожного вашого ролику у вас буде нова аудиторія. І це, звичайно, для вас надзвичайно великі перспективи без додаткових вкладень. Але перед тим, як ми почнемо працювати з даною соціальною мережею, ми маємо ознайомитись з основними правилами TikTok. Це ми можемо зробити, перейшовши в додаток розділ «Інформація». Потрібно знати, у TikTok є тіньовий бан. Правда, програма талантів стверджує, що його немає. Як ми можемо це помітити? Це коли наші ролики не заходять, тобто не набирають переглядів. Що ми можемо зробити? Це завжди працювати над контентом. Також ваші ролики можуть блокувати. Тоді це означає, що ви не пішли за правилами TikTok. Також повертаємось до правила номер 1 – працюємо над контентом. Багато блокувань можуть призвести до блоку вашого аккаунту. Якщо ваш аккаунт заблокували, то повернути його вже неможливо, і нам необхідно буде створювати новий аккаунт. В TikTok модерується абсолютно все – аудіо, відео, коментарі, прямі ефіри та зображення. Все, що суперечить правилам спільноти, блокується. Але якщо вас заблокували помилково, ви завжди можете подати на апеляцію. Як подати правильно на апеляцію? Відкрити відео, натиснути «Порушення правил спільноти» і далі діяти за інструкцією. Монетизація в TikTok. Дуже багато різних варіантів як для експертів, так і для бізнесу. Монетизація переглядів, продаж інфопродуктів, товарів, перелив трафіку в Instagram. Також в прямих ефірах є різні донати, монети та стікери, які, до речі, одразу падають тобі на рахунок і 80% коштів одразу у тебе з'являються в кабінеті. Якщо говорити про контент, а основний контент у нас – відео, то нам необхідно отримати максимальну залученість. А на залученість впливають в TikTok дуже багато різних факторів. Починаючи від глибини перегляду, нам важливо, щоб користувач передивився наше відео до кінця. Збереження, коментарі, репости, лайки, перехід в профіль, підписка і дуети. Якщо окремо говорити про глибину перегляду, нам важливо зачепити глядача в перші 2-3 секунди. Щоб відео було динамічним, щоб змінювалися ракурси, та те, що я рекомендую записувати відео на початку від 15-30 секунд, а потім поступово збільшити до 30-60 секунд ваше відео. І в кінці
Нам дуже важливо, щоб відео закінчилось певною інтригою і була цікава, неочікувана розв'язка. До речі, те, що не рекомендую робити, це записувати відео 8-9 секунд. Навряд чи вони у вас наберуть дуже багато переглядів та охоплення. По відео зрозуміло. Тепер переходимо до способів просування. Основний спосіб просування – це вихід у рекомендації. Також це активність на інших сторінках. Прямі ефіри – це тренд з 2021 року, і зараз він набирає ще більшої активності, а також колаборації з іншими експертами-блогерами. Що не рекомендую робити – це чати активності, гіви, коментарі якісь накручені, тому що це точно заблокує ваш профіль назавжди. А як же потрапити в ці самі рекомендації? Нам необхідно пам'ятати, що кожен ролик в Тіктоці потрапляє в рекомендації. Надовго це залежить від вашого контенту. Також важливо пам'ятати, що ми маємо заливати ролики не горизонтальні, а вертикальні, без водяних знаків. Ми маємо мати інтригу і зачепити глядача в перші 2-3 секунди. Ми маємо завжди мати гарну картинку, звук, світло, монтаж та обробку нашого відео. Прописуємо текст на відео. Я дуже рекомендую субтитри для експертів. У рекомендації, до речі, потрапляють відео не завжди, інколи через декілька годин, а буває таке, що і через пару днів, а можливо і тиждень. Протягом місяця відео може дуже класно завірситися. Класно, коли в аналітиці ми маємо більше 70% відео, які потрапляють в рекомендації. А тепер переходимо до покрокового плану дій. І наш крок один – це визначитись з темою нашого блогу. Це може бути саморозвиток, психологія, викладач англійської мови чи будь-що інше. Я рекомендую визначати одну тему блогу, тому що TikTok в основному розвиває одне направлення. Ви не зможете суміщати багато направлень, наприклад, як в Інстаграмі, в одному блозі в TikTok. Визначаємо формат роликів, які в нас будуть, наприклад, розмовні. І далі в розрізі нашої тематики ми працюємо над рубрикатором. Наприклад, експертні ролики, відповіді на запитання і тому подібне. Необхідно нам до нашого образу додати певні деталі. Це будуть наші якоря. В якорях це може бути певні предмети, чи, наприклад, як в моєму образі, це окуляри та чорний колір. Крок 2. Дуже важливий. Ми часто будемо до нього повертатися, тому зверніть на нього увагу. Спочатку ми вивчаємо наших конкурентів. І при вивченні наших конкурентів нам необхідно зберегти в окремий документ. Я раджу створити певний Excel, куди по табличечках ми будемо все зберігати. Це зберегти ролики, які нам імпонують, вони нам необхідні будуть для створення нашого контенту, і ролики, які набрали у цих спеціалістів, експертів, блогерів, багато переглядів, від 100 тисяч і вище. Краще мати більше роликів, які набрали 500 000, 1 мільйон, 3 мільйони і так далі. Конкурентів я раджу знайти і зберегти мінімум 20-30 штук. А знаходимо ми їх через цікаві хештеги та певні ключові слова нашої тематики. Пам'ятаю, коли я сама була на кроку 2, мені було цікаво, скільки ж часу займає TikTok.